До служби 101 надійшло повідомлення від мешканця села Козироги про знахідку часів Другої світової війни. Чоловік побачив її під час оранки на полі. Рятувальники, які прибули на місце, ідентифікували предмет як артилерійський снаряд калібром 85 міліметрів часів минулих війн. На безпечне місце під охорону взяли співробітники Національної поліції. Всі польові роботи були призупинені. Техніку відігнали на безпечну відстань. Даний боєприпас був вивезений в безпечне місце та знешкоджений. По завершенню робіт надійшла інша заявка на виявлення артилерійського снаряду калібру 75 мм поблизу села Товстоліс. Снаряд знищили за межами населеного пункту шляхом підриву. Інших знахідок під час додаткового обстеження території не виявили.